Ціна електрики на слуху у Закарпатті, в людей турбує, чи зростуть тарифи, коли та наскільки. Та дорого, ну що зробити? У мене електричне опалення, але в принципі зараз уже сезон закінчиться, тому мені не сильно принципово. З розумінням ставлюся, зараз інфляція, зараз подорожчало буквально все, тому якщо це не буде якісь там драконівські підняття, то що поробиш? Ніби вибір є. Відверто кажучи, я просто роблю те, що треба, і більше не задумуюся про ці речі. Я ж не в кишені комусь плачу, я ж плачу за свій комфорт. Уряд продовжив дію пільгового тарифу на електрику для населення. Гарну новину повідомила очільниця Закарпаття Енергосбуту. У розмірі 1 гривні 68 копійок, і цей тариф діє до кінця квітня місяця. Далі ми очікуємо, бо розуміємо, що поки ситуація для нас не зрозуміла, і ми всі повинні очікувати, який буде тариф з 1 травня. Наталія Німець зауважила, підняття тарифів варто очікувати, а от у якому розмірі – поки невідомо. Проте сума боргу закарпатців за спожиту електрику – цілком. І цифра суттєва. Сума заборгованості побутових споживачів сягає близько 100 мільйонів гривень. Це є досить значна сума. І ці всі кошти, які боргують споживачі, ми повинні їх знаходити і оплачувати за електроенергію, за її виробництво. І хочемо звернутися до споживачів, що ці кошти, які оплачуються за електроенергію, в першу чергу йдуть і в тому числі йдуть на її виробництво, а також на відновлення всієї зруйнованої інфраструктури, яка була знищена. Також варто нагадати краянам, що платити за комуналку треба із огляду отримання пільг та субсидій. У квітні місяці йде призначення субсидії на наступний рік, і основною і однією із основних умов для призначення субсидії на наступний рік – це є оплата житлово-комунальних послуг, в тому числі відсутність заборгованості за неї. Тому звертаємо увагу, що якщо ви звертаєтесь на отримання субсидії, одна із умов буде відсутність заборгованості за електроенергію в тому числі. Також очільниця Закарпаття Енергосбуту зауважила, споживачам потрібно оновити і актуалізувати дані щодо особового рахунку. До прикладу, якщо рахунок приходить не на ваше прізвище, чи відбулися інші зміни. В рамках цієї актуалізації ми запровадили акцію, онови персональні дані за своїм особовим рахунком і прийми участь у акції. Виграй iPhone. Також у акції серед виграшів павербанки для найактивніших закарпатців.